годиннику 16-та на прямому репортер. Тож одразу до головних новин. Російська армія із безпілотника атакувала цивільне авто у Дніпровському районі Херсона. Як повідомляє обласна військова адміністрація, постраждав 43-річний чоловік. Із множинними опіками його ушпиталили, автомобіль згорів. Двоє чоловіків постраждало внаслідок ранкового удару по селищу Козацьке на Херсонщині. Окупанти атакували з артилерії та скинули вибухівку з дрона. Напередодні ввечері російські війська обстріляли Білозерку, гатили з артилерії. У селищі пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. У деяких будівлях зруйновані дахи, вибиті вікна, двері та потрощені стіни. Ніхто не постраждав. Російська армія обстріляла село Осинове на Харківщині. Як повідомляє обласна військова адміністрація, поранені троє людей – дві жінки та чоловік. Унаслідок атаки спалахнула пожежа на території приватного домоволодіння, горів дах літньої кухні, пошкоджений житловий будинок. Напередодні ж ворог обстріляв на Харківщині бригаду екстреної медичної допомоги. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворог накрив медиків вогнем із мінометів. Минулося без постраждалих. Напередодні ввечері окупанти вдарили і по селу Великий Бурлук. Як наслідок, частково зруйнована будівля ліцею та суду, пошкоджені вікна у трьох багатоквартирних житлових будинках, лікарні та сільради. У Ізюмі після російської атаки зруйновані складські приміщення підприємства, пошкоджені фасади, вікна та двері приватних будинків. Двома керованими авіабомбами ударили росіяни сьогодні по Іванопіллю на Донеччині. Як повідомили в ДСНС, унаслідок атаки зруйновані 10 приватних житлових будинків та адмінбудівля. Щоб загасити вогонь, рятувальникам знадобилося близько години. Одна людина загинула унаслідок обстрілу у Слов'янську на Донеччині. Окупанти вдарили по місту напередодні ввечері, влучили у промзону. Недобрий ранок сьогодні у Слов'янську. Вчора ввечері, приблизно на пів дев'яту, місто зазнало обстрілу, промзона, околиці міста. На жаль, одна людина загинула. Співчуття рідним та близьким. Тримаємось, ми разом, бережіть себе. Жертвами окупантів також стали двоє жителів у Часовому Яру та Кураховому. Через ворожі обстріли у Покровському районі пошкоджені понад 10 будинків. Також є зруйновані оселі у Краматорському та Бахмутському районах. У Лимані зачепили адмінбудівлю, крамницю і заклад харчування, а у Слов'янську та Миколаївці пошкоджені склади та лінії електропередач. «Хочу виїхати, бо тут страшно», – так каже 13-річна Дарина із села Новоєлизаветівка на Донеччині. Село розташоване неподалік окупованого Селидового, яке постійно обстрілюють росіяни. Дорога до села вкрай небезпечна. Росіяни б'ють по автошляху та будинках, у приватному секторі вибухають дрони, на вулицях трапляються і нерозірвані. Але поліцейському екіпажу «Білі Янголи» вдалося евакуювати родину із Дариною із-під обстрілів. Забрали із собою свого песика. Тепер дівчинка та її батьки у безпеці. Сильно стріляють тут? Звісно. Вон два дрони, один лежить незірваний, а один тільки що та сама розірвалася на верхній вулиці. Багато людей взагалі виїхало з села зараз? Та багато. Тут залишилося, ну, може, сім'ї, я не знаю, може, сім'ї 15. Коли стріляти починають? Зранку чи ввечері? Цілу ніч і цілий день. Сьогодні дрони. Сьогодні дрони задовбали. Два і всі, один тут упав, а через півгодини прилетів сусіда, той зірвався в сусіда. Сильно стріляють у вас тут? Так. Тебе страшно? Так. Ти хочеш відсюди уїхати? Так. Що, Даша, уїжджаєш? Ага. Сьогодні? Уїжджаєш? Так. Сьогодні наш екіпаж разом з волонтерами виїхали в Покровський район, селище Єлизаветівка. Там у нас знаходилась родина, батько, мати і дівчинка 13 років, яку ми успішно вивезли в безпечне місто. Селища знаходяться близько к лінії зіткнення. Дороги постійно під ворожим обстрілом. Російський зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1» знищили бійці Нацгвардії. Про таке повідомив очільник МВС Ігор Клименко і оприлюднив відповідне відео. Операцію зі знищення російської техніки виконали бійці підрозділу ударних БПЛА 27-ї Печерської бригади Національної гвардії. Ворожий ЗРК вони виявили під час розвідувальних дій на одному із найгарячіших напрямків фронту. За словами Клименка, залежно від модифікації, вартість такого ЗРК може сягати 100 мільйонів доларів.
Як російська техніка підривається на мінах на Курщині, показали у оперативному командуванні «Північ». Військові кажуть, що мінно-вибухові загородження обладнали фахівці 12-го окремого полку та інженерно-саперні підрозділи сухопутних військ. Ворог під час однієї зі спроб штурму втратив 17 одиниць техніки, і це лише ті, що підірвалися на мінах. А загалом на цьому напрямку завдяки мінним загородженням знищені близько 30% ворожої техніки. І ще один пункт із плану стійкості обговорили сьогодні на нараді у президента. Про це він розповів у своєму щоденному зверненні. Йдеться про політику героїв. Глава держави чекає на конкретні рішення та програми, що стосуються пам'яті про війну та подвиг українського народу. Доволі широка була нарада, не тільки Міністерство ветеранів, різні урядовці, багато аспектів. Дуже важливо, щоб було не менше конкретики у рішеннях держави. Конкретні програми, які працюють, конкретні заходи підтримки, конкретні речі в питаннях пам'яті про війну і подвиг українського народу. І конкретні пропозиції на післявоєнний час для наших воїнів. Посилити співпрацю у сфері безпеки через участь військ КНДР у війні домовилися Україна та Японія. Про це заявили міністри закордонних справ країн під час спільного брифінгу у Києві. Японський дипломат висловив глибоке занепокоєння залученням північнокорейських військ на боці Росії. За його словами, це негативно вплине не лише на ситуацію в Україні, але й у Азії. Андрій Сабіга своєю чергою заявив, що Північна Корея хоче отримати від Росії ракетні і ядерні технології в обмін на спорядження своїх військ на війну проти України. За даними української розвідки, Пхеньян прагне обміняти свою участь у агресії проти України на доступ до російських технологій у ракетній, ядерній та інших військових програмах. Це надзвичайно загрозливо, і все це не може не турбувати наших партнерів, тому і протидіяти таким глобальним загрозам ми маємо разом. З огляду на такі занепокоєння, ми домовилися про проведення двостороннього діалогу з питань безпеки на вищому рівні за участю керівників зовнішньополітичних та оборонних відомств з метою подальшого посилення обміну інформацією та співпраці у сфері безпеки. Таким чином, безпекова співпраця між Японією і Україною буде просуватись більш систематично в рамках такого діалогу. Голову Центральної виборчої комісії Грузії облили чорною фарбою. Сталося це на засіданні ЦВК, де мали затвердити результати виборів. Очільник комісії оголосив, що керівна партія «Грузинська мрія» набрала 53,9% голосів на виборах. Тоді представник ЦВК від опозиційного, єдиного національного руху, вилив на керівника комісії чорну фарбу. Парламентські вибори у Грузії відбулися 26 жовтня. За даними ЦВК, перемогу здобула провладна партія «Грузинська мрія», яка набрала понад половину голосів виборців. До парламенту також проходять опозиційні політсили «Коаліція за зміни», у якої трохи більше, як 11% підтримки, «Єдність», «Національний рух» із 10%, «Сильна Грузія», яка набрала 8,8% голосів, та «Гахарія за Грузію». За неї проголосували майже 7,8% грузинів. Проєкт «Історії героїв» у Дніпрі представив уже третю експозицію. Це 45 банерів на території одного із центральних парків міста. Експозицію оновлюють щомісяця. На банерах фото і розповіді про бійців, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Вшанувати пам'ять загиблих приходять родичі, побратими, друзі та дніпровці. Більше про алею героїв розповість Галина Федорченко. Військовослужбовець Сергій прийшов на алею шанувати пам'ять друзів. Він згадує побратимів, з якими служив пліч-опліч, та яких вже немає серед живих. Тут, перший – це дід, це дуже хороша людина була, на жаль. Він після того, як отримав поранення і перевели в іншу частину, він якраз отримав важке поранення, смертельне. В тому будинку, де я знаходився, на жаль. Це Сеня, молодий хлопець, 33 роки йому було. Дуже сміливий
боєць. Дмитро серед портретів пізнає багато знайомих облич. Свого часу він врятував понад 500 бійців, але, на жаль, витягти вдалося не усіх. Сам же Дмитро теж має 5 поранень. Деяких просто не могли дістатися. Тобто ми там в 50 метрах були, а така щільність обстрілів була, що просто не могли дістатися. Час-два не могли дістатися. І все время вже потеряно було. Просто і повалімія, стікали кров'ю. Дуже багато знайомих, як мінімум. Я бачу тут комбата нашого першого плахуту. От, хлопців, яких в своє время витягував, теж бачу. Дуже хорошо там знали. Тут змій є у нас, тобто пацани. Ну, почти всі знайомі. Військові приходять на Алею Героїв згадати побратимів та зустрітись з друзями. Війна триває, і для перемоги потрібна сила. По-перше, це важливо для нас, це наша пам'ять в наших хлопцях. І друге, це, ну, як сказати, для наступного покоління, для тих хлопців молодих, для дівчат молодих, які ще, може, і не розуміють, що йде війна, може, і розуміють, щоб вони розуміли, що відбувається в країні. Бо, скажімо так, трошечки люди відходять від війни. Я розумію, що всі хочуть жити, але хто буде тоді захищати країну? Ну, на самом деле це дуже важливо, от, як мінімум, хоча б для нас, ну, типу, для військових. От, хоча б ми розуміємо, що десь ми були полезні і нужні. Це дуже добре піднімає, на самом деле, хоча б як це настроєння. Серед відвідувачів алеї і вимушена переселенка з Мирнограда Раїса. Її місто ворог день за днем знищує, і повертатися їй вже немає куди. Дуже трудно щось сказати. Важко щось сказати. Дуже шкода, що молоді хлопці наші загинули. Захищали до останнього нас. У мене також є син, і 3 доньки, і онук. І мені дуже всіх шкода, що у них ось так проходить їхня молодість. Їхня молодість. Банери на алеї щомісяця оновлюють. Це вже третя експозиція. Ініціативу перехопив і один з районів Дніпра. Там встановлюють такі ж тригранні конструкції. Частину світлин перемістять туди та доповнять історіями своїх земляків. Дуже цінуємо, що саме родичі тут виступають ініціаторами, пропонують, як змінити, як доповнити, пропонують і змінити дизайн, і розташування, і так далі. Тобто вони включені в процес, і ми тут тільки є виконавцями, скажімо так, для того, щоб зробити це якомога правильніше, конструктивніше і так далі. Щоразу представляють по 45 історій, хоча хотілося б, щоб вже не було потреби доповнювати Алею Героїв. Та поки війна триває, важливо розповідати, якою ціною вдається утримувати ворога. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий». На цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера», який буде менш ніж за годину. Просто зараз Марія Клюк із гостями продовжить.